Агробізнес сьогодні не лише один із найбільш прибуткових видів діяльності. Він вимагає повної віддачі і системного контролю. Адже, щоб конкурувати на світовому ринку, родючої землі замало. Саме тому вітчизняні аграрії працюють над підвищенням операційної ефективності, освоєнням нових технологій з вирощування сільськогосподарської продукції та знаходять можливості для розширення бізнесу, будуючи такі підприємства, де не тільки вирощують сировину, а й отримують додану вартість за рахунок її переробки та збуту. Серед таких – приватне сільськогосподарське підприємство «Канюківське», що орендує землі у селі Безівка. Однією з популярних культур, яку вирощують в господарстві, є соняшник. І якщо раніше його в момент збору урожаю продавали або використовували як орендну плату з пайовиками, то сьогодні вже дане господарство має свої потужності з переробки насіння. У 2018 році на базі підприємства «Канюківське» запрацювала власна олійниця, виробничі потужності якої сьогодні вже дають змогу керівництву вийти на ринок збуту своєї продукції, яка за якісними показниками може легко конкурувати з відомими торговими марками. Аби отримати високоякісну сиродавлену олію холодного віджиму, тут є свої особливості технологічного процесу. Це є перша стадія переробки соняшнику, це обрушка насіння соняшнику. Для того, щоб підвищити протеїн у жмиху після віджимання олії, потрібно забрати хоча б 50% лузги у цьому соняшнику. Значить, це стоїть обрушка насіння соняшнику із сепаратором. Анатолій Дмитрович у нас купив обрушку, а сам уже придумав сепаратор. Так як Василь Васильович сказав, ото верхню головочку я придбав у нього, а остальне мої колібини, мої люди, мої сварщики це зробили. Я на виставці побачив його обладнання, був преса, і я його придбав, а далі ми співпрацюємо. А далі то, он ми бачимо, сімечка, яка своя є, я точно відповідаю, знаю, яка там сімечка, якість її, і знаю, яка буде якість цієї олії. Друге питання. Тобто оце все на сьогоднішній день воно трошки буде сконцентровано в другому місці. Але поки я поставлю коло сімечки, тут є трошечки технологічно неправильно, що приходиться його перевозити. Тут трошки затрати йдуть. Ну, все одно людям роботи. Основний акцент тут роблять на безвідходному виробництві. Тобто лушпиння соняшника після первинної обробки насіння використовують як альтернативний біологічний вид палива. От ми бачимо лузгу. От цієї лузги із тих відходів, які там є, ще сімечка, вона змішується, і у мене є гранулятор, який ми гранулюємо і робимо гранулу, тобто палету для опалення. Тобто це йде якби безвідходна технологія. Сімечку, яку ми відбираємо шелуху, ту шелуху ми додаємо у відходи сімечки, це ті відходи, які були відібрані, коли з поля прийшла сімечка, вона пройшла через зал, сімечка пішла окремо, а дрібна фракція, половка і ті дрібні сімечки, які там залишилися, я їх оставляю вже декілька років, я їх просто не спалюю. І в прошлий рік, і цей рік я з них їх гранулюю як паливо. От. Оце те. Крім того, ви бачите, що от зараз є щепа. Це теж щепа, яку я спалюю в цих котлах, тобто випробування, як воно буде горіти далі. Це щепа просто-напросто, Бузівка, ще поки ми стоїть на лісосмугах, там, де треба обробляти, там, де стоїть попід траси. Ну, якби хтось був у цьому зацікавлений, це можна було б і школу отопити, і садик отопити, і багато-багато споруд. Є щепорез, який може роздробити до 160 мм гіляку. Відповідно, в будівлі, де відбувається виробництво олії, було встановлено твердопаливний котел, який працює за принципом верхнього горіння, що дозволяє мінімізувати витрати палива. Було тільки один невеличкий гараж, два приміщення. В цьому році ми добудували. Це було одне приміщення, це друге, і ми в цьому приміщенні ми зробили котельню. В цій котельні поставив я оцю на випробування котла. Це виробник Дзензілівський машинобудівничий, як він так, котлобудівний завод. От це потужність цього котла всього-навсього 10 кВт, а вони випускають там цілу палітру, іменно прекрасний завод, те, що мені сподобалось, це котел верхнього горіння. От. Тобто, що це означає? Що, можливо, ту частину, і я в ньому зараз палю, як ви бачите, я палю і щепу,
Тобто ви пробуєте, як вона йде. І разом з цим ті відходи, які і семечки, і взагалі в цьому куті може горіти все. Він, як для мене, побачимо ще, як він попрацює довше, а на давну час, я дуже зацікавлений. Оце загрузка, ми загружаємо його оце, лише оце скільки, і його хватає на 15 годин роботи. За невеликий проміжок часу Михайлу Тимофійовичу з командою однодумців вдалося суттєво збільшити територію виробництва та створити усі необхідні умови для зберігання та переробки насіння. Оце було таке маленьке приміщення. Подумавши, порозмисливши, посовітувавши з людьми, я зробив трошечки тут якесь добудову зробив завальну яму. От вона сюди у нас, от ми бачимо, яка приходить сюди вже семечка. Тут повинно зайти порядки 12-15 тонн. Тобто отак оце 10 тонн точно сюди стоїть, попадає в яму. Семечка, яку ми бачили, вона просто-напросто грузиться в машину і сюди завалюється в яму. З цієї ями стоїть шнек, який подає вже на саме обладнання, там, де воно, ще в один додатковий бункер. Отримувати високоякісну середавлену олію холодного віджиму вдається завдяки спеціальним пресам, куди, власне, і потрапляє насіння після його подрібнення. Лінія, яка переробляє 200 кілограмів на годину сировини. Стоїть перший прес першого жиму 200 кілограм на годину. Потім із цього преса жмих переходить у другий прес і там ще дожимається. Треба обов'язково робити два жима. При такому двократному віджимі залишкова олійність у жмиху 10% олії у жмиху. Середній вихід олії 38-42% вже із цього соняшника. По затратам електроенергії це холодне пресування. Воно не потребує підігріву насіння соняшнику, тому воно енергетично вигідне. Тут стоїть 11 кВт двигун і фактично більш нема ніяких енергозатрат при 200 кг на годину. На 100 кг пресі 5,5 кВт двигун. Тому оці енергозатрати вони більш ефективні, ніж гаряче пресування. По-друге, холодне пресування, весь вітамінний комплекс зберігається в цій олії, він не випаровується. Це з завальної ями, сюди поступає соняшник, потім звідси шнеком він подається вже на маслопрес, і з маслопреса вже йде двоєкратний віджим. Далі олія поступає на фільтрацію, там є зал фільтрації далі, і з фільтрації вже на склад готової продукції. Зазвичай рослинну олію з мезги насіння соняшнику отримують двома методами – віджиманням під пресом або екстрагуванням. На підприємстві Канюківське відразу обрали спосіб холодного віджиму, який вважається більш екологічним. До слова, соняшникову олію, отриману методом віджимання, називають сирою, оскільки її тільки відстоюють та фільтрують. Така олія має високі смакові і поживні властивості. Тут іде дві олійки. Олійка першого віджима і другого віджима. Тобто першого віджима, який йде із цього преса, ми забираємо і сюди його в вакуум. Це все обладнання робилося своїми руками. А другий віджим, він просто в сторону йде вже як другий сорт. Вона прекрасна, але вона вже трошки температури піддалася. Да, тобто вона збільшує температуру. Тобто, коли ми беремо олію, вона буквально тут градусів 20-25-30. А тут трошки з неї вже вона сухіша, більш додавлюється. Так от тому і вона стоїть питання. Якщо ми візьмемо оту олію, яку ми бачимо, да? Вона абсолютно чим відрізняється моя олія від цієї олії? Ціною. Раз. Тому що тут півлітра вона стоїть порядка 60 гривень магазина. І друге питання – бутилкою і етикеткою всього-навсього. А тепер що ми говоримо?
Коли ми побачимо олію, ми перву беремо сюди. От ми побачили сюди на очистку, вона власне пече сюди. Вся проблема в тому, якщо брати олійку з вітрів, вона багато в ній є фузу, остатків остається. І коли вона йде на остаточну очистку квітров, то прийдеться квітра дує час почистити. Тому от олія попала сюди, отут стоїть, будемо говорити, фільтр лежить. І за рахунок вакуума, от зараз подивіться, вже туди йде перва очистка. Чистіша олія попадає у нижню частину, а сам вуз, крупніша фракція остається там. Крупнішу фракцію ми вибрали через сіточки, менша фракція вже прийшла сюди, ми її провакумірували, і після того, якщо вона холодна олія, вона дуже медленно все фільтрується. Так от тому відток котла, що ми бачили, он є, стоїть танк, то молочний танк, повністю з нержавейки, і ця олія з вітрів і з вакуума попадає туди. У нього декілька рубашок, тобто туди всередині наружна рубашка з теплою водою, і вона просто, ми побачимо, що там температура десь порядка 40 градусів буде її, ну 35-40 у нього там. Котел до 12 часов він горить вночі, а потім за рахунок оцього тепла, який там є, вона собі такенько кидається. Сюди поміщається 1200 літрів. От вона за ніч посіла, чисту фракцію забрали туди, а те, що там крупніше, ми ще раз пускаємо на вакуум і потім поставляємо сюди. Тобто це йде первинна очистка олії, первинна механічна очистка, без всякої хімії, без всякого нічого. Загалом повнота віджиму олії залежить від багатьох факторів – рівень тиску, як самого преса, так і атмосферного, товщина шару м'якості, рівень в'язкості і щільності масла, тривалість віджимання та інше. В подальшому соняшникова олія, отримана методом віджимання, підлягає процедурі відстоювання та фільтрації. Тепер ми зайшли у чисту зону, тобто олія, яка поступає з вітряних танків, тут ще є в планах поставити додаткову ємкість, ну, але так як тут більш стиснене місце, так от Сергій Петрович Бородацький – це та людина, яка вкладала сюди душу в роботу. Так от та олія попадає от сюди, у ці ємкості, у ці ємкості, от ми бачимо, ну от вона вже тут вже ну, наполовину відібрана, да? От. От він зараз усе фільтрує звідси, і вона ну, з цих ємкостей ми бачимо. І пішла олія, ми бачимо, через один прес, очистка, потім пішла з цього преса, з цієї ємкості. Тут трошки, бачите, є питання шлангів, ну, воно доробиться, але шланги – це харчові. Потім йде з цього преса ємкость у другий прес, і з другого преса йде у третій прес. І тільки після того вона попадає от сюди йому в цю ємкость, але це ще не кінець. Коли вона ще тут стоїться, він перекачує ось цю ємкость, і стільки з цієї ємкості він вже віддає туди на склад готової продукції. Оце олійка, яка тільки що видавана, от вона лита. Це олія, яка продається в магазині під такою, таким брендом. От. Це олія, яка є, ви бачите, етикетка олійна. От. Ну і це та олія, яка разом була раніше, з ранішої партії зроблена, вона вже отут стоїть рік. Але для чого це робиться? Є терміни зберігання олії, да? Так от вона вже простояла оцю олію, ну примерно таку, год тому, яку ми наробили, вона абсолютно не відповідає. Я здавав додатково на аналізи, ви бачите, от аналізи. На нашу продукцію є аналізи, які робили з 19-му році, 20-му році. Вся продукція відповідає по всіх абсолютно показниках. Кислотне число повинно бути не більше одиниці, то нас всього-навсього 0,67. Якщо ми говоримо масова частка вологи не більше 0,1, то у нас 0,04. І від тобі покажемо, перекисне число повинно бути там не більше 7, то в нас всього-навсього 4. Тобто, і це робиться не просто якась контора, це робиться на
в інституті, в Києві, на Донця і так далі. Тобто не стоїть питання на сьогодні заробити якісь гроші. Стоїть питання, в першу чергу, дати своїм пайовикам якісну продукцію. Ну, відповідно, всі випробування якості продукції я роблю на своєму желудку. Є етикетка, це пробний. І звідси вже із цього цеха готова продукція переходить туди, де вже вона повинна, як той казав, зберігати. Важливою складовою успіху в облаштуванні запуску олійниці стали знайомство та співпраця Михайла Шевченка з директором підприємства «Укрекспопроцес» Василем Леоненком, який, спостерігаючи за виробничим процесом, підтвердив, що олія на підприємстві «Канюківське» вищої якості. 2 роки назад ми зустрілися на виставці, аграрній виставці, де ми представляли своє обладнання. Там стояв маслопрес, він робив у роботі, показував, як робиться олія. От, і, скажімо, треба віддати належне оцьому хазяїну, пану Шевченко, який подивився. Потім ми з ним зустрілися, він замовив ці маслопреса у нас. І, скажімо, зробив оцю прекрасну лінію. Значить, фактично він у нас купив тільки маслопреса, він купив, скажімо, обрушку насіння і купив один фільтр. Все решту зроблено, скажімо, оцим колективом, оцими ентузіастами, оцими людьми. Вони подивились. І зробили самі. Треба віддати їм належне. Значить, що стосується цієї олії, яка виходить із, скажімо, маслопресів холодного пресування. Це олія, яка виходить з температурою не вище 40 градусів. От, що це значить? Це значить, що весь вітамінний комплекс, який є у цій олії, він зберігається і нікуди не випаровується. При холодному пресуванні можна переробляти культури, такі як росторопшу, як льон, як гарбузове насіння. Це лікувальна олія. При допомозі, ну скажімо, тут вже тройна фільтрація для того, щоб запакувати в бутилку, треба забрати фузову частину, що робиться там в началі, ми бачили обладнання. Потім треба олію прогнати, зробити фільтрацію, забрати воскову частину, щоб вона не мутніла при охолодженні. От. І потім робиться ще двойна фільтрація для того, щоб можна було її пакувати в бутилку, щоб вона зберігалася довгий час, кислотне число не підвищується. От. Тому це олія по своїх характеристиках, олія вищої якості, не рафінована. Вона називається вища якість, не рафінована. Якщо брати олію вже рафінації, то йдуть декілька стадій переробки цієї олії, і в ній фактично вже не залишається вітамінного комплексу. Це олія вже, ну скажімо так, вона корисна для вживання, але вона, ну скажімо, не лікувальна. Оця олія лікувальна, тому що там є усі вітаміни. Кінцева продукція олійні підприємства «Канюківське» – не лише соняшникова олія, але й гранульована макуха, яка застосовується в якості корму для тварин і є доступною для продажу. Ми бачимо от грану, примерно протеїн, тут порядки 30, за 30, десь, в залежності від цього. Чому ми шелушимо? Легше не шелушити, але мені це треба дати скотині, дати свиням. Тобто не набити просто кендюха, як саме, а треба дати, щоб воно було якісь поживні речовини. Да. Знову ж таки, ми бачимо, що іде, вона вже гранульована, вона може довше зберігатись, легше з нею робити. Тобто вона іде і по об'єму. Оце в цьому мішечку, от вони заквасовані. Оце вони заквасовані тут по 40 кілограм. Тобто, тепер ми будемо говорити, ну тут ще треба доробити з'їзд, щоб забирати, тому що тут якийсь або бункер повинен бути. Ну це поки ми ще поки до цього ще ми не дійшли. Далі, то що ми бачимо. Ми бачимо охолоджувач. Коло нього стоїть, щоб не було пилюки, стоїть циклон, який забирає. Тобто звідти виходить уже гранула, і тут вона охолоджується. Чому? Тому що як би там не було, з цим треба бути дуже осторожним. По тій причині, що якщо його не охолоджувати, може бути самозагоряння. Це дуже опасно. Цей же охолоджувач робився, як той казав, своєї голови, який там стоїть сітка, на яку впадає гранула,
подув звідси, і воно хололо. Але разом з тим було, ви бачите, зараз тут чисто. Коли просто гранула падала, вона все одно, коли перешнек йде, вона виходить, якби треться, шелушиться, виходить пилюка. А зараз ви бачите, пилюки не бачив. Чому? Тому що поставили циклон, і відповідно вже вся та пилюка, яка там трошки щось опадає, вона собі осіла тут, ніде нема нічого. І от такі діла. Ну, далі, відповідно, для того, щоб набрати в мішки, то от таким чином. Ось що дивіться. Але для того, щоб не висипати, це, як той казав, резервний. Тут сюди просто поставив мішок і прямо в мішок відкрив далі. Звідси віса, які зважили, затарували. Щось іде зразу на собі тваринництво, а щось іде для населення. Так що, в принципі, для населення, для Жашківського району, пожалуйста, приїжджайте, купляйте, нехай вам Бог і мені допомагає. Якість понад усе, стверджує Михайло Тимофійович. Для нього, як господаря, порядного підприємця, надважливо забезпечити своїх працівників, пайовиків та загалом усіх людей корисною і якісною продукцією за помірну ціну. Чого боїться олія? Олія боїться що? Сонця, повітря. Так от тому воно зразу у нас іде очистка із преса, пішло у вакуум. Той же день воно попало в стойку, бо інакше ми його не зробимо. Вони в сутки там, ну, в принципі, постояли в цьому. Ну, вона там масою, там не скільки вона з воздухом соприкасається. І звідти зразу пішла вона на очистку. Але вже при очистці, для того, щоб вже не червоніти, щоб не було, бо в будь-якому випадку, от ми вже з практики бачимо, десь рамка чуть не присіла, то Сергій Петрович, ну, він до цього відноситься дуже скрупульозно, да? І за це я, наприклад, за якість я не переживаю. От, не переживаю тільки по тій причині, що він не допустить просто за складом свого характеру. І от він, коли він його взяв, через один фільтр пропустив, і щоб воно ускориться цей процес, він пропустив його зразу через 3 фільтри. Тому для того і кажу, не через один фільтр гратися, коли воно буде, а воно пройшло раз, другий раз, третій раз, і зразу попало в закриті місткості. Звісно ж, по-перше, як ви бачите, що і ще з тієї місткості, як я казав, яка вже очищена, але в новому випадку ми знаємо, що є таке слово, як парафіни, вони трошки осідає. Так от Петрович його ще раз перепускає через світ і тільки пускає сюди. Це та олійка, яка живенька, яка тільки видалена, яка не перегріта. Якщо кажуть, от я не буду говорити, кажуть, жарена більше запах дає, ну то візьми на сковороду, поклади та й піджари, і вона буде. Але ми знаємо, що оті, котрі фаскуди готовлять, то її треба 2 пончика наготові ту олію, що треба? Її треба виляти, бо то вже що, іде канцероген, вона вже непридатна. Тому то вже хазяйка, як будемо. Але коли ми подивились по якісних показниках, по-перше, я не переживаю, що вона буде рибу жарити чи що жарити, вона буде пригати, тому що на опиті другий раз сам до кухні дотрагуюсь, і дружина, і ті люди, котрі от мене. Поки мені ще жалоб не буває. Да, мені задавали питання, а можна свою сімечку привезти? Можна. При умові, якщо ти привезеш цю сімечку 10-15 тонн, я тобі перероблю. І візьму тільки за послуги. Це одне питання. Але я не буду відповідати за якість тієї продукції, яка є. Чому? Тому що я не знаю. Вона може бути притухша, вона може бути кисла. Тобто це вже воно... Я не буду відповідати. Я тільки стій, дивися, я перероблю. І тому я так, як роблю тільки свої продукції, я знаю, що вона відповідає якісним показниках. А хто хоче, пожалуйста. Так от тому оце зараз, ну, це буквально невеличкий цех ми зробили, але як-не-як. Сьогодні тут ми вже бачимо, йде трийомкість 5,5 тонн, 1000 літрів є. Там у нас, тобто сьогодні до 7 тисяч літрів у мене є можливість зберігати цієї продукції. Я був буквально декілька днів у Києві на оптовому базарі. Олія, та, котра йде якісна, менше, ніж 35-34, але там не літр, а 0,8-0,85 бутилка, але 0,80, то вона в районі десь 35 гривень. Ну,
Це те, що на оптовому. Коли ми заходимо у супермаркети, ми бачимо олію, яка рафінована, дезерлова, виморожена. Ну, ми говорили, це не та, це не жива олія. А жива олія, вона трошки стоїть іначе. От тому на сьогоднішній день це в порядку вже як реклами і до жителів, жителів Жашківського району, і до жителів, ті, які є з України, тому що я в будь-якому випадку буду старатися вийти на ринок, то сьогодні вартість олії – це порядки 30 гривень за літр. Це реально. Але якщо ми беремо 30 гривень за літр, то щоб ви знали, оця бутилочка, яка є, вона на сьогоднішній день без ПДВ стоїть всього 2 гривні 15 копійок. Одна бутилка, так що стоїть питання. Фасовка 5-літрова, літрова, ну це в залежності від того. На розлів я ж кажу, ну то буде йти надбавка за тару. Тобто якщо літр олії 30, то відповідно плюс тара це буде 32 і так далі. Ну в залежності від скільки там буде входить в собістоїмость. Що стосується, ми бачили макуху. Можете вірити на слово, можете не вірити на слово. Але на сьогоднішній день ви бачили, що сімечка, вона не йде шелухою. Вона йде напівошелушена. За рахунок чого? Коли я обираю ту шелуху, обираю клітчатку, і там остається що? Білок, там остається олія, там остається якийсь процент вологи. І на цьому питання, ну, то вже мікро-макроелементи, ми не говоримо про те, що є. Так от тому на сьогоднішній день ми провели були експеримент. Я не буду говорити, на один із ринків поїхала моя заступник Людмила Івановна Білокінь. І взяла макуху. Тобто відро макухи, тобто, казалось би, відро. Але якщо взяти, помістити мою макуху, да, у ту саму об'єм, то виходить, що її якби в два рази менше. Тепер друге беремо. Беремо ми у трьохлітрову банку, ставимо ті всі макухи і наливаємо її просто водою. Тобто трошки засипали по об'єму той ту. То моя макуха набухла і вилазить через верх, коли залили олію, а та осіла, стала прослойками шелуха зверху, посередині вода і крупна фракція, там та осіла, те, що є. Тобто фактично, я не буду говорити по своїх показниках, по місту білка і олії я знаю, бо це я роблю для себе, тому що в раціон свиней я даю соєву, макуху, соєвий шрот і відповідно свою макуху сімечну. Тому знову ж таке питання, я разом з тим і відповідаю за якість макухи, яка в мене є. Тому сьогодні вона теж буде потихенечко виходити на ринок. Вона повинна бути приблизно 5-5,50, це в тому числі мається на увазі з ПДВ для реалізації для населення і так далі. Але я відповідаю за якість то є. Така технологія виробництва олії дозволяє мінімізувати кількість працівників і досягати прогнозованого та вищого результатів. Звісно, є над чим працювати і далі, але це лише питання часу, який хто-хто, а Михайло Шевченко цінувати та використовувати раціонально вміє. Є одна проблема, яка тут в мене ще не дороблена, але я це зроблю, надіюся, який є той фуз, який з рамок, його просто, його можна, як було раніше, була люди, я його просто роздаю своїм пайовикам, своїм людям, які просто беруть і по невеличкій дозі додають у піло корова. Ну, тому що це є. А взагалі в мене є бажання зробити поглиблену, тобто відчати оці олію, щоб потім його загранулювати і так далі. Ну, оце те, що є. Ну, при всій цій роботі, ви бачите, раз є олія, є макуха, то повинно бути десь від цього фузу. Тобто його, ну, як той казав, по мінімуму, щось роздається, але ну, наскільки старається ну, забрати все, ну, що можна забрати із сімечки, то ми тихенько заробляємо. Ну і відповідно ви бачили, що сьогодні відходить тієї сімечки, яка шелуха, вона знову ж в мене гранулюється. Але гранулу я для себе не використовую, тому що є, я спалюю, поки місне, а гранула йде на, гранула мається на увазі пілета, яка йде на реалізацію стабільних. Я вже два роки одної з компаній, ну, як мінімум, вони беруть в мене 1,5 тонни. За довгі роки досвіду в агробізнесі Михайло Шевченко зробив для себе певні висновки. На те, щоб господарство не стояло на одному місці, а активно процвітало та розвивалося, впливає цілий ряд чинників.
Та головне – не зупинятися на півдорозі, жити справою, якою займаєшся, не боятися експериментів та нововведень і, в першу чергу, думати про людей. Олійня та загалом сільськогосподарська діяльність для Михайла Тимофійовича – не просто спосіб заробити. Це ще й можливість зберегти та розвинути село. Врешті залишити хороший слід на своїй батьківщині. Давайте будемо говорити відверто. Коли ми читаємо будь-який статут, то пишеться статут, підприємство створене для отримання прибутку. А прибуток в першу чергу йде куди? До першу чергу в сім'ю. Да? Тобто я сьогодні людина, яка вже 13 років на пенсії, ще думаю, що зарано мені сидіти з вуличкою на Панському і щіпати карасики. Це одне питання. І в будь-якому випадку хотілося б оставити якийсь слід. Бажано б хороший, тим більше на своїй батьківщині.